Український боксер Олександр Усик офіційно свій наступний поєдинок проведе 4 жовтня на Львів-арені. Суперник українського важковаговика, його в першому титульному бою на профрінзі буде південноафриканець Даніель Брюєр, на рахунку якого 24 перемоги, 21 з яких нокаутом. А наприкінці листопада в Китаї філіппінець Мені Пакьяо спробує відстояти свій чемпіонський титул WBO у напівсередній вазі проти Кріса Алджері. Американець на початку літа став чемпіоном за цією ж версією в суперлегкій вазі, перемігши росіянина Проводнікова, і ось тепер вирішив побити самого Пакмена, єдиного у світі чемпіона з боксу у 8 різних вагових категоріях. Філіппінський чемпіон недарма остерігається Алджері, оскільки той не програв ще жодного зі своїх 20 поєдинків на профрінзі.